Вночі, під прикриттям підрозділу вогневої підтримки Сил оборони України, оператори Сил спеціальних операцій Збройних сил України провели штурм опорного пункту, який утримували рашистські солдати. Даний опорний пункт раніше утримувався українськими військовими, утім був втрачений внаслідок ворожих атак. Завдяки професійній злагодженій роботі, підрозділ Сил спеціальних операцій України швидко винищив противника, який чинив опір. Позиції ворога перейшли під контроль українських воїнів. В результаті проведеної операції воїни Сил спеціальних операцій України знищили 13 і взяли в полон 5 рашистських військовиків.